Доброго вечора. Вітаю усіх з наступаючим Різдвом. Про свято і його традиції будемо говорити з гостями студії. Доктором філософських наук професором Іваном Мозговим та журналісткою, письменницею Юлією Лесіною. Вітаю вас обох. Дякую, що прийшли. Сьогодні святвечір, завтра Різдво. Як українці споконвіку відзначали це одне з найважливіших свят? І чи є певні особливості, специфіка святкування на Сумщині серед жителів Слобожанщини? Іване Павловичу. Ці дні, вони справді є святковими для нашого народу і не тільки нашого, а взагалі людей, які сповідують християнство. Ми це вже помічаємо по самому тексту Святого Письма, коли бачимо, ніби вся природа, весь світ готується до такої величної події, яка повинна відкрити щось нове. І взагалі-то в християнстві нібито вся історія поділяється на дві частини – до Різдва Христового і після Різдва Христового. І після Різдва Христового людству відкривається шлях до вічності, шлях до спасіння. Тому ця подія, на відміну, скажімо, від Великодня, коли спочатку сумом… Ну, власне, оповити, питання було про інше, відносно традиції, от відзначення цього свята. Сумом тут зразу було все наповнене радістю і такою якоюсь сімейною, домашньою, інтимною обстановкою. Тому з давніх давен Різдво Христове в Україні відзначалося як свято, яке… відкриває, знову ж таки, майбутнє, про що я сказав. Зазвичай воно починалося на вечір'я, тобто святвечір, який сьогодні відзначають в Україні, коли збиралася вся сім'я, ніби демонструючи свою єдність з природою, що засвідчувало вже те, що перед святвечерею заносився до хати великий сніп зерна, соломи, який називався дідух, тобто він символізував новий врожай цього року. Сім'я сідала за стіл, який був накритий всіми тими стравами, які, можливо, було в цей вечір, бо це був останній вечір посту. І хоча вечеря була пісна, але її вважали багатою, тому що це було 12 блюд, які мали символізувати ті здобутки господаря, сім'ї, які вони мали за цей рік. Це було і сушені фрукти, це були і компоти, узвари, це були і бобові, і інші овочі, фрукти, але, звичайно, м'ясного не було. Хоча і без того, скажімо, я один раз був реально свідком в храмі тієї вечері, то вирішив, що достатньо багато вона демонструвала здобутки, які мав наш народ. І водночас не тільки сімейний достаток вона мала символізувати, але і любов, дружбу, повагу до інших людей, і не тільки близьких, тому що за цим столом господар закликав до цієї вечері тих, хто в дорозі, навіть тих, хто помер і не мав можливості бути на такому випадку. Тих, хто рідні, для цього їм навіть спеціальна посуда залишалася, для того, щоб вони могли, чисто символічно, скажімо так, прилучитися. Водночас символізувалося взаємозв'язок родини з близькими, скажімо, хрещеними. Дітки в цей вечір мали занести вечерю своїм хрещеним батькам, відповідно отримати подарунок від них, повернутися додому з такою радісною, піднесеним настроєм. Причому, згідно, знову ж таки, того Святого Письма, вечеря мала починатися після появи першої зірки, яка символічно означала ту зірку Віфлеємську, яка відкрила народження Ісуса Христа. І цей святвечір дійсно був таким цікавим, приємним домашнім святом, коли всі прощали один одному те, що вони могли вважати, вчинили негарне, для того, щоб потім наступний день, уже коли піст фактично закінчився, зовсім інакше, в деякому ракурсі більш достатньо м'ясної їжі, продовжити святкування цієї події. Юлія, а як відносно певних якихось сумських традицій, історичних особливостей, є такі? Ну, звісно, вони є. Але хочеться сказати про аудиторію таку міську. Про городян, які народилися, які проживали на початку ХХ століття. Про це мені розповідала дуже багато моя бабуся, тому я це знаю з перших вуст. Вона в мене була 12-го року народження.
А що робили? Десь за тиждень до Нового року Різдва Христова вони так вимивали, вичищали усю свою оселю, скрізь, якщо була підлога дерев'яна, натирали поли, все дзеркала, всі люстри, всі блищали. Що робили діти? Дуже готувалися дуже гарно, тому що це на них була покладена дуже важка така і відповідальна і приємна така особливість, вони готували іграшки. Справа в тім, що такі скляні іграшки, вони були на той час доволі дорогими, тому що їх привозили спочатку, їх винайшли першими у Німеччині. Німецькі стеклодуви були, вони перші це от світові, так сказати, презентували. А потім почали робити їх в Петербурзі і так далі, але все ж таки на початку 20-го століття вони були дуже дорогими. Тому що робили наші предки? Вони робили іграшки ось десь такі, але не такі, вони їх робили з картону. Ми продовжуємо традиції, ми робимо їх. Ну, справа в тім, це така невеличка така це салфетка, серветка, так? І ось такі якісь ляльки, якісь новорічні, дуже вони блищати повинні були, так? Вони був дуже популярний такий дрезденський картонаж. Це картон, він такий випуклий був, і на ньому були зображені гуси, свині, тобто така утварь домашня. І робили ще хто що, кому що заманеться. І кожна сім'я, в кожній сім'ї була якась така прикраса, якою якби культивувалися багато років. І вони передавали ну, своїм поколінням. І коли вони йшли на свята у гості куди-небудь, дуже було, як би то мовити, модно дарити іграшку, яка зроблена своїми власними руками, ну, своїм родичам або там друзям. І ще хочу сказати, що на нашій ялинці ми бачимо, навіть у вас у студії, ми бачимо таку верхів'я таке у вигляді ну, піка і круг. І воно появилося, це не бурулька радянська, вона появилася теж десь на початку 20-го століття, а конкретніше в роки Першої світової війни, тому що це воєнна казка кайзерівської Германії. І це так, ну, такий історичний факт, і вона досі популярна, вона досі прикрашає. Але ще в наших хатах, в наших домах прикрашали навершина ялинки, було Віфлеємська зірка. Не п'ятиконечна така, яка була дуже популярна у радянські часи, а саме Віфлеємська, яка возвестила народження Христа, і саме вона була на самому такому головному місці. Ще хочу сказати, що робили отакі горіхи, і моя бабушка казала, що вони їх оздобляли таким чимось таким штучним, блискучим. Робили такі цукерки, вішали. Хочу сказати, що така традиція вішати, прикрашати ялинку, збереглася до сьогодні. І тут особливий момент такий, що треба з'їсти ці цукерки не раніше, ніж Водохреща, свято Водохреща. Тобто бабуся казала, що діти, це виховувалася така, як сказати, терпимість, що ли, да? Діти не так, як зараз. Вони побачили, все з'їли, все, нічого не залишилось. Ні, вони дуже довго чекали, і потім, коли було Водохреща, розбирали повністю ялинку, і тоді всім доставалися цукерки, горіхи і таке солодощі. Ще треба сказати про музичні. Це особливо. Це майже в кожній родині таке було. Якщо родина заможна була, то дійсно в них були такі ноти, в них було роялі дома. І це традиційне різдвяне домашні концерти були. Без них жодне свято не відбувалося. Ось такі ноти, їм 150 років вже, грали вальси, новобондні франгези якісь там, ну, тобто розвлікали, збиралися рідня, збиралися друзі, хрещені, всі-всі-всі. І діти, от ми як в основному, на жаль, зараз ми збираємося і за столом святкуємо, як їмо і щось слухаємо. А тоді діти
спектаклі вони проводили, вони грали, хто на фортепіано, хто де бідніші сім'ї, вони віддавали їх на скрипки, на віолончелі, а де заможніші, ті, звісно, грали на... Дітей було багато, і тому дуже зручно було розігрувати такі сценки, спектаклі, тому що кожна родина мала 5, 7, 10 дітей, а зараз 2-3. Ну, тим більше я хочу сказати, що всі ці такі традиції, вони зберігаються і в наш час, і от в моїй сім'ї. Ось ви бачите, ми готувалися, і в нас буде різдвяний концерт саме на Різдво 7 січня. От... Коли ми говоримо про Різдво, яке зараз будемо святкувати, про Новий рік, який відзначили 6 днів тому, весь оцей, так мовити, зимовий марафон, от українці дуже люблять гуляти і навіть досі святкують Новий рік за старим стилем, чого в світі ніхто не робить. І от те, що от ви сказали, от дійсно Сумщина та й Україна в цілому, вона традиційно поділяється на україномовні переважно села і, як ще співав Плач Єремії, русифіковані міста. От на вашу думку, наскільки дійсно сильна ця межа помітна між міськими і сільськими звичаями? Наскільки тут є різниця? Ну, я скажу так, що такої різниці не дуже багато. Чому? Тому що свята, вони давнього походження, коли, власне кажучи, Україна в абсолютній мірі була країна аграрна. І міста мали не так багато населення, а якщо воно і було, то воно все рівно було пов'язане із аграрним сектором. Тобто мали володіння міщани в сільській місцевості, частина з них недавно перебралася з сільської місцевості, і тому продовжувалися всі ті традиції. За радянські влади суттєвих змін не було внесено, бо, як ми знаємо, за радянські влади боролися з усіми традиціями, святами, релігією. Новий рік Різдво взагалі похоронили Різдво за радянських часів. Зі зрозумілих причин. Так, зрозумілих. Ну, це ж загроза була для тієї ідеології. Але і навіть я знаю факт, що хоронили, брали труну, хоронили ялинку. Ну, комсомольці, тобто вони старі традиції отак от напроч. Так. І в 37-му році тільки офіційно почали святкувати Новий рік. Тому що до того наша радянська влада, ну, це наша історія, тобто і наша влада, ми це через все це пройшли, наші батьки. І влада не визнавала. І тільки в 37-му році колонний дом, зал Дома Союзів, так, і там була 15-метрова ялинка встановлена, і вперше офіційно діти прийшли на ялинку. І з того почалося. Так, ну, да, але доповнюючи те до вашого питання, хочу сказати, що потім певні традиції міста з'явилися. Проте вони, мабуть, були скоріше такого сімейного, домашнього характеру, не стільки якісь там відмінності були релігійні. Це вже домашній елемент побуту, уявлень, традицій доповнився. Ну і, звичайно, частково воно було додане політикою Росії, скажімо, відомо те, що такі там земські з'їзди, зібрання дворян, святкування там через феєрверки, гуляння, там кінні змагання і так далі, вони були привнесені знатними людьми з Росії, які мали тут значні земельні володіння, ну і ця здійснювалася відповідна політика часів царської Росії. Незважаючи на те, і сьогодні, коли ми стикаємося з цими святами, то відчувається в них цей зв'язок із землею. І тут цілком зрозуміло, оскільки Україна має найродючіші землі, ці традиції дуже великі, і чому ми сьогодні бачаємо в багатьох релігійних святах багато чогось, ну, скажімо так, не християнського або не зовсім християнського, тому що наші люди ще в дохристиянські часи мали великий зв'язок із землею, із побутом. І в будь-якому святі релігійному, в тому числі Різдво, в тому числі Великодень, там, Миколая Святого і так далі, ми відчуваємо оті елементи. Вшанування води, вшанування предків, вшанування зерна, вшанування дерева, рослинності, сонця і так далі. Це все знайшло відображення і сьогодні в цих святах наших.
А як от стосовно, знову ж таки, жителів міст, де все-таки зв'язок із землею був не такий щоденний, не такий явний, але свої, як ми бачимо, традиції також були. Я скажу одне, що Різдво – це настільки радісне свято, настільки свято миру, добру, добра, спокою, любові оцієї, що взагалі це цілком об'єднуюче свято, тому таких сильних меж між сільським населенням, святкуванням там і міським не було. Оце обще, таке взагалі те, що люди прагнули спокою, миру, любові. І щоб дуже багато ще мені не сказали, знаєте, про що? Про те, що дуже багато було благодійницьких концертів. І дуже поширено серед дітей були такі різдвяні притчі, казки, які сповідували і казали про те, що треба допомагати бідним, треба щось принести. Вони, я читала спогади, мені переказували, що доводило дітей такі казки до сліз, до такого становища, що вони дійсно хотіли йти і дійсно йшли. Допомагали бідним. Тобто, і я вважаю, що от потрібно і зараз таке робити. Потрібно розповідати, робити з цього, це не мода, але це традиція, це повинна жити, вона повинна жити, така традиція. Коли ми говоримо про, скажімо так, перенесення певного досвіду минулого на сучасні реалії, от останнім часом у нас в країні сплеск патріотизму, українці більше цікавляться своєю історією. Ваше враження, от наскільки охоче сумчани ті ж самі, в першу чергу молоді, повертаються до свого коріння? І от відносно відродження певного давніх традицій в сучасних умовах, от коли ми зараз бачимо, чи то бали, чи, скажімо, вечірки у вишиванках, чи інші якісь акції, це більше данина моді? Чи все ж таки люди починають замислюватися над тим, як жили їхні предки? Я думаю, що це віковічне прагнення людини до чогось світлого, до своїх витоків історичних, до свого генетичного коріння. Ніякі зусилля, ніякого режиму не можуть цього вбити, тому що кожна людина хоче знати, хто вона, яке вона місце займає в світі, звідки вона походить і який у неї зв'язок із цим краєм, де вона є. Якщо, звичайно, вона не є космополітом, там їй байдуже взагалі де жити. І тому я так серед своїх знайомих, колег по роботі, друзів, спілкуючись з ними, відчуваю, бачу, що це в переважній мірі традиція, тенденція є щирою. Багато людей хочуть знати те, що забулося. Запитують старших, цікавляться, а як повинно бути, а що треба робити в ці дні, а що це означає і так далі. Тому навіть деякі символічні дії людина прагне зрозуміти, який вони мають зв'язок із тим глибоким смислом її буття. І тому, от, коли там ставлять кутю, то усвідомлюється, що це зерно, це хліб, без якого ми не можемо бути. Скажімо, там от навіть я поцікавився, а звідки смисл цієї водити козу, який зв'язок має. І потім дивлюся, що тут мають щонайменше три моменти. Це зв'язок із космосом, відповідні там сузір'я, які мають вплив на людину. Це зв'язок із тим, що коза мала відношення до молодьби в нас в давнину і інша худоба. І це навіть оті язичницькі давні часи з римських часів іде, коли під козою, коза українська – це як символ того римського козлоного сатира Фауна, який був богом природи, богом врожаю, зерна. Тобто коза означала наш достаток насамперед в зерні, в тому врожаї, який щорічно збирається. І тому от такі дії людина, які виконує, вона бере в них участь, вона ще раз хоче показати свій генетичний зв'язок з своїм родом, землею, краєм, історією. І сьогодні ми реально відчуваємо такий сплеск цього патріотизму, сплеск народних традицій, віддання їм шани не формально, а цілком зрозуміло, глибоко усвідомлено, відчуваючи, що нам треба очиститися від усього того, що було негаразд у нас в минулому, і відкритися для нового буття, іншого, кращого. Мені остається тільки доповнити
те, що якщо ти вдягаєш вишиванку, то це ж дуже мало для того, щоб показати. Треба ще щось підкріплювати оце своє ставлення. Дуже багато людей, які вдягають, але нічого не роблять. Але якщо і таких людей я не поважаю. А якщо вона підкріплює своїми діями, вона не буде брати якісь там глобальні, якісь дуже сильні речі. На елементарному рівні вона ставиться з добром до тієї людини, яка рядом, як вона на елементарному, вона не мусорить, вона не п'є горілку, вона робить щось позитивне для свого, допустим, села, так, звідки вона родом. Вона там запроваджує якусь або традицію, або піднімає підприємство якесь, або зараз тяжкі, важкі в нас часи, вона щось робить для армії, для фронту, вона дієва. От тоді я її поважаю. Ну, то дійсно, як ви згадували про те, що колись на свята діти допомагали людям, так. І це була така традиція. Зараз ми бачимо, як навіть маленькі діти, вони там роблять якісь вироби, малюють для воїнів АТО. Тобто навіть на такому рівні виходить, що ці традиції зберігаються, можливо, гарно, навіть не усвідомлено. Так. Більше покоління, яке молоде, підростаюче, це дуже важливо показати йому те, до чого воно має відношення реальне, до якого ти народу належиш, які ці традиції, цінності, святині цього народу. І яке це має значення для нашого духовного розвитку. І от в такій ситуації, коли з одного боку так, повертаються наші символи, звичаї, українські, національні, вони стають дедалі популярнішими, але, як було правильно підмічено, в нашій історії було багато різних періодів. Ті ж самі Суми, вони дуже довго були повітовим містом Харківської губернії, Російської імперії. От як поєднати всі ці сторінки нашої історії, щоб вони взаємодоповнювали один одного, а не намагаючись щось викреслити і переписати? Доповнювали в якому відношенні? Як нам ставитися до нашого історичного минулого? Ну, скажімо так, розумієте, що наша історія багатовимірна, багатогранна, і все це треба зберегти? Ну, звичайна річ, треба зберегти краще, я думаю, так. Є такий закон, ніби він складно звучить, але дуже легкий по смислу, закон заперечення-заперечення. Філософський, який означає, що кожне нове покоління не все скопом бере з минулого, воно бере те, що може працювати на майбутнє. І, звичайно, скажімо, там в майбутньому нашому народу не потрібні будуть ідеї тоталітаризму, ідеї реваншизму, ідеї сталінізму, фашизму і так далі. Це, звичайно, те, що було часом сумне в нашій історії, це не потрібне. Але те, яке створене духом народу, те, що виражало прагнення народу відобразити смисл свого буття в цьому світі, в тому числі свята релігійні, їх наповнюваність народним смислом, звичайно, це позитивна тенденція, яка навіть без команди зверху, вона в народі відроджується. І не тому, що ми там бачимо, скажімо, якогось великого начальника чи президента, який прийшов в храм молитися, і тому будемо наслідувати йому. Це ще задовго до того, як пішли наші лідери в храм, народ почав повертатися до своїх святинь і згадувати те, що було. Сьогодні, до речі, достатньо літератури, є цікава література, яка дає змогу нам ознайомитися із деякими витоками. От я пам'ятаю, одною з перших така була цікава книга Олеся Воропая «Звичай українського народу», де досить так він ретельно пройшовся по нашій системі духовних українських свят, поєднуючи їх із тими традиціями, які були народними, причому в кожному регіоні окремо. А ці традиції, незважаючи на свої відмінності регіональні, в принципі, мають і багато спільного. Спільне – це їх смисл, відображення в духовній, церковній історії, ну і відчуття, мабуть, всіма українцями єдності своєї долі. Тобто, що Західна Україна, що Східна, що Центральна. Ми дійсно бачимо дуже багато таких схожих рис і тільки відмінності. От я цікавився і тим, як визначається свято, скажімо, Святвечора на півдні, на сході, на заході, майже ідентично, тільки деякі нюанси такі, ну, скажімо, в деталях відмінності. Це дуже цікавий момент. Ну, треба поважати свою історію, яка б вона не була. Треба поважати нас самих, тому що наша історія – це ми. І треба йти вперед.
Ну і от підбиваючи підсумки, от коли, наприклад, учора вкотре передивлявся той же фільм «Сам удома» всесвітньо знаний, і там звучить український «Щедрик», то це свідчення того, що, очевидно, у нас багата історія, культура, традиції, нам є що запропонувати світові, але для цього потрібно, щоб ми самі це зберігали, пам'ятали і, як то кажуть, вічні слова і чужого не цуралися, і своєму. Ну, точніше, навпаки, свого не цуралися і чужому навчалися. Ну, мабуть, там це згадали ви про Щедрик. Дійсно, мелодійність цієї пісні, вона захоплює. Я згадав навіть, що один американський фільм, там пісня Маруси навіть виконується. Тобто наші духовні цінності поширюються за межами України, мабуть, завдяки нашим людям, які по всьому світу розселилися. Так, дійсно, як то кажуть, нашого цвіту по всьому світу. Тож усіх ще раз із наступаючим Різдвом. Дякую вам. Зі святом. Зі святом. Дякую вам за цікаву розмову. Шановні глядачі, я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей в ефірі.